Інтереси, тому що ми сьогодні щодень вже більше, майже три роки не являюсь ні власником, ні учасником. Ну історію не власні дружні стосунки можуть. А дружні стосунки вже не вибачте. 50 тисячами населення нашого міста. Ні, ну народ, то ж відповідальність людини. Він вже знає, що він якщо порушує, несе за ту відповідальність. Якщо немає конфлікту. А по-друге, громадська рада прийняла своє рішення і було оприлюднено наше звернення. Тому мені не зрозуміла позиція нашого представника в виконавчому комітеті. Наша позиція викладена в... Це вже третій виступ. Я ж по два рази боюся. Тут хлопці вже четвертий раз руку піднімають, виступати не будуть. Я підвожу пиццу. Сергій Володимирович, дуже вже є, можна, якщо вже так громадськість на старі, мені просто буде як людині неправильно не голосувати, да? Але теж дійсно я дуже багато років мав автотранспортне підприємство, яким керував, в принципі, мені десь можливо є якісь інтереси. Тоді вже за звернення громадськості я про нього заявляю і буду приймати участь у голосуванні, що стосується. Самоціна може тоді. Поки питання до одного. Добре, підвожу. Можна репліку ще? Ну, враховуючи, що на громадській раді було вирішено рішення підтримувати, не підтримувати підвищення, то я вважаю, що голос Заріснюка також не має бути врахований. Бо він як представник громадської ради. Ні, він сюди прийшов як представник громадської ради. Ну, буде, значить, голосувати. Я ставлю фініш. Громадської ради має свою позицію? Олександр. Так, так. Да. Ми розмову про підвищення тарифів з перевізниками почали насправді в грудні 2015 року. Десь, напевно, днів 10, як я був на посаді, і до мене перший раз з того моменту прийшла велика делегація перевізників, як власне завжди виходить велику делегацію, теж представляючи звичайно і громаду, і багато з них є учасниками громадських організацій. І заяву про підвищення тарифів нам подала громадська організація «Поділля», до речі, голову якого свого часу було обрано головою громадської ради при Хмельницькій обласній адміністрації. Потім замінено в зв'язку з тим, що людина була призвана в АТО. Людина безпосередньо Волочук Володимир Якович, саме він звернувся до нас з необхідністю перегляду тарифів. Перша взагалі тему тарифів, на превеликий жаль, в політичну площину перервали в вересні 2015 року, коли колошматили всіх, а в першу чергу пасажирів, з підняттям, потім з зниженням отих 50 копійок. І в результаті, коли, наприклад, я проводив передвиборчі зустрічі, я про тих 50 копійок чув тільки негатив про всі сторони того процесу. Тому що людина не могла зрозуміти, як ти заходиш сьогодні 3,50, завтра 3, через 2 дні вже тебе везуть безкоштовно до них в місто, але насправді ніхто не приїжджає. Тобто погрались трохи в політику і гралися до того, що це питання, на жаль, перейшло занадто в політичну площину. Перше, мене про тарифи запитали на прямому ефірі одного з інтернет-сайтів. Перед другим туром, що якщо я стану міським головою, чи підвищуватиму я тарифи, чи не підвищуватиму. Я тоді став дуже просто і зараз залишаюся на тій самій позиції. Тариф на перевезення, тариф на житлово-комунальні послуги – це проста економіка. Він рахується математикою з калькулятором. Він не може мати політичної площини.